Якщо ви побачили сторонні підозрілі предмети, не підходьте до них і не торкайтеся. Телефонуйте правоохоронцям, але по можливості не з мобільного. Радіосигнал може викликати спрацювання вибухівки. Безпечність мають перевірити фахівці. Будьте пильними. Тільки спільними зусиллями ми зможемо попередити прояви тероризму. Терміново телефонуйте в Управління Служби безпеки України в Харківській області за номером 057 700 34 50.